Ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Боже, благослови меня, как я спрошенный приступил до святого алтаря Твоего, и с гордостью служу Тебе на святой мощи. Иисус Христе, прошу Тебя, да поможи, как думки мои были завчені. Приди, так як нового дня святого, що приди, і нехай буде радость Духа Святого Твоего. Приди, мы Тебе чекаем, приди, так як нового дня святло, кличем приди, і нехай буде радость Духа Святого Твоего. Во ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Ласка Пана нашого Ісуса Христа, і любов Бога Отця, єдність Духа Святого, нехай будуть з усіми вами. И с Духом Твоим, Да Тебе, Пане, взнімаю душу мою, Боже мой, на Тебе сподяюся, нехай не буду соромлений, нехай не насміхаються надо мною вороги мої, бо не будуть соромлені всі, хто на Тебе сподяється. Словом, як це антифони на уваход збираємося на Святой Евхаристії. Розпочинаємо новий етап життя, новий костельний, літургічний, душпастерський год. Адвент, перша неділя Адвенту. Час, який нас рихтує до колядних святів Христового народження. В часі Адвенту нас супроводжає Богородиця, Панна Марія, символ якої в костелі горять не свічки, але яну неділю не запалюються. Її ми будемо запалювати під час іншого угона Богородиці у щоденні буденні дні, так звані раратні. Натомість у Адвенті запалюються свічки на вінку, які підкреслюють нам в цей час, прибожий час, 4 неділі, 4 свічки. Третя свічка літари, радосна, ружового, а 3 свічки, перша, друга, четверта, фіолетова. І тому за хвилю буде запалена урочиста перша свічка на костельному вінку. Після ми запалимо так само свічки наших вінків хатніх, які принесли на свячення. І на заклик Мараната кожен з нас в сьогоднішній день і праз увесь час Адвенту відказує «Прийди, Пані». Тому тепер буде урочисто запалена перша свічка на вінку. Адвентові вінки і свічки з'являються яскравим символом періоду чекання. Світло показує шлях, розсіює тему, проганяє страх та і почуттю безпеки. При святлі свічки збираються сім'ї і інші людські сукупності. Світло з'являється так само символом Христа, світла світу. Запалювання по черзі свічок, розміщених на адвентовому вінку, символізує наближення свята народження Христа. Зелені галинки адвентового вінка з'являються символом надії на перемогу світла над темрою, життя над смертю. Просимо Бога, щоб Він благословив ці адвентові вінки, і свічки, і ліхтари, ратні, і світлом свого Сина розсіяв тему нашого серця. Благословлений Ти, Пане наш Боже, владару веков, Ти дозволяєш нам у этом годі знову переживати радость чекання прийстя Твого Сина. Благослови в этой костельный венок, а так само наши хатні венки, і свічки, і ліхтари, і умацуй нас надію збавлення. Нехай ці венки нагадують нам,
что Ты триваешь навеки, живешь в недосяжном святле. Вчини, как мы осветленные светлом Христа, які наведває нас, тривали у молитві і вийшли насустрач Йому со святлом віри і любові, які живе і володарить навеки вечные. Мараната. Сегодня первая неделя месяца, святим, благословляем, экзорцизмуем соль, воду, лекарства, и коли кто принес оливковое масло, дайте знать. И помервых, и свет прозагонь. Аминь. Молимся. Всемогутный вечный Боже, покорно просим Твою безмежную ласкавость. У своей батьковской добрині доброслови эту соль, якою Ти створив дав на споживання чоловічства. Нехай всім, хто і буде користатися, додасть здоров'я душі і тіла, а коли до чого вона докранеться, ті буде на що-небудь розсипано. Нехай буде звольні над кожною нечисті нападу злого духа, прес Христа, Пана нашого. Экзорцизм воды. Экзорцизмует себе вода, Божие створение, во имя Бога и Отца. Воду до воды крыжиком соль. Об'єднання солі з водою нехай відбудеться у ім'я Отця і Сина, і Духа. Ти підпорядковуєш совіщило вороже панування, ти утаймовуєш жорсткість неприятеля, ти з мовцю відкидуєш ворожі подступи. Тому тебе, Господи, з Божою покорою молю, кабо взглянув ласкаво на эту соль и воду тобою створенную, применив своей ласкавостью и освятил росою своей батьковской добрыни. Где б не было учинено окропление этой освяченной водой, там про заклик святого имя Твоего, нехай пропадуть всякие подступы нечистого духа, нехай будет знищена небезпека ядовитой змеи, а нам, які випрошають Твою милосердность, нехай всюди допомагає. І тепер будуть посвячені і вінок, і речі, які принесли на Твоей сираны, не хавайся увесь час. Близко нас есть Бог завсюди, можеш до Яго прийти, і не треба будеш ховатися, з тобою хоче Його вести. Я близко нас, догоняє нас, не моим сил, ты снова приди, Бог завсюди поміж нами, Бог завсюди близко нас, ведає Твои все раны, не ховайся увесь час. Близко нас есть Бог завсюди, можеш до Яго прийти, і не треба больше ховатися, з тобою хоче Його вести. Я близко нас, догоняє нас, не моим сил, Твоей сираны, не ховайся увесь час. Близко нас есть Бог завсюди, можеш до Яго прийти, і не треба будеш ховатися, з тобою хоче Його вести. Я близко нас, догоняє нас, не моим сил, ты снова приди, Бог завсюди поміж нами, Бог завсюди близко нас,
Твоей вселенной, не ховайся. Читання книги пророка Еремії. Ось надиходять дні, каже пан, коли я виконую обіцяння, яке обсвятив про дом Ізраїля і про дом Юди. У ті дні і у той час це слово Боже. До Тебе, о Пане, возношу я душу мою. До Тебе, о Пане, возношу я душу мою. Дай спастись Твоей дороги, Пане, и научи меня стежкам Твоим. Веди меня в правде Твою и научи, бо Ты мой Бог и избавца. До Тебе, о Пане, возношу я душу мою. Брати, нехай помножить вас Пан і переповнить вас любов'ю, одна до одного і до усіх, якої ми маємо до вас, як повнозавать серце ваше беззаганне, у святості перед Богом і Отцом нашим, у час престя Пана нашого Єсуса з усіми Його святими. І врешті, брати, просимо вас і молимо у Пану Єсусі, як ви, прийнявши від нас те, як треба вас себе поводить и доложить Богу, як вы поводите себе. Как больше в этом застали, бо вы ведаете, какие мы дали вам наказы от Пана Иисуса. Это слава Богу. Покажи нам, Пане, свою милосердность и дай нам свое избавление. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пане з вами. И с Духом Твоим. Читання Святого Євангелія Павла Луки. Слава Тобі, Пане. У той час Єсус сказав своїм учням: «Будуть знаки на сонці, місяці і зорках, а на землі сполох народів і замішання гулу морського хвилювання. Люди будуть млеть від страху і від чекання того, що прийде на світ, бо захистаються моці небесні. І тоді убачать Сина Чоловічого, який буде йти в облаку з моцею і славою великою. Коли ж это почне отбываться, тогда выпростайтесь и поднимите головы ваши, бо наближается откупление ваше. Зважайте ж на себе, как сердце ваше не были обтяжалены похмельем и пьянством, и житевыми клопотами, и как день той не застал вас несподіваная пастка, бо он прийде на всіх, хто живе на поверхні всей земли. Так чувайте весь час и молитесь, как вы могли позбегнуть всего того, что повинно отбыться, и стать перед Сыном Человечим. Это слово Пана. Слава Тобі, Христе. Нехай слово Євангелія очистить нас від греху. За наш народ, каб він клопотився в захованні віри, нестомно поглибляв її. Мараната. Молимся за молодь нашей країни, каб вона добре підготувалася до виконання своїх будучих задань у громадстві. Мараната. Молимся о всіх інтенціях, з якими у Бога сьогодні наше серце скероване, з просьбами, подяками і перепрошеннями. Молимся за всіх, хто нас просив у молитві, за
менавіта хворых, церпячых з нашых сем'яў, з нашай парафіі. У шпіталі, у рэанімацыі знаходзяцца Услышу свой подвиг небесных душ, не да поможа, подумая да помога Бою, милосердный Бог. Буду счастливая, милосердная, потому что сами милосердно спознают. Буду счастливая, милосердная, потому что сами милосердно спознают. Моліться, брати і сестри, как мою вашу вяру принял Бог Отец Всемогутный. Пане наш Боже, прийми, просим, гати дари, які ви дякуючи твої шалості отримали, і які синовні на нас, що тобі вірує. Ученика врятих віра слава для нас задатком вічного збавлення, праз Христа, Пана нашого. Пана з вами, И с духом Твоим Богу серце. уснулся и до Пана. Подякуєм Пану, Богу нашому. Годно этой справедливо, Сапраўды годна гэтай справядліва слушнай спаведны, каб мы заўсёды ўсюды Табе складалі падзяку. Пане, святы Отче, всемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашого. Ён пры першым сваім прысці з пакораю, прыняўшы цела, выканаў Твой спрадвечны наказ і нам адкрыў шлях да вечнага збаўлення. Ён ізноў прыйдзе ў зямным узянні сваёй славы, каб даць нам абяцаныя дары, якіх мы ў чуванні з надзеяй чакаем. Ускликаючи. святый, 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 Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы, Госанна на вышиня, Госанна на вышиня, благословенный той, кто приходит у имя Пана. Госанна, Госанна, Госанна на вышиня, Госанна на вышиня. Сапраўды, Боже, Ты святый, крыніцу всялякай святости, тому єднощі з усім костюм. У перший день тижня, коли Ісус Христос воскрес и спасал на апостол Духа Святого през Христа, просим Тебе, всемогутный Боже. Освяти эти дары, ростою Духа Твоего, как они стались для нас телом и кровью нашего Пана Иисуса Христа. И Он, коли добровольно выдал себе на муки, взял хлеб, и подяку Тебе складаючи ламав и раздавал своим учням, кажучи: «Берите и ешьте з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдано». Падобным чынам по вечерю взял келих, знов Тебе подяку складаючи, подав своим учням, кажучи: «Берите и пейте з яго ўсе, бо гэта ёсць келих крыві маёй нового и вечного заповеду, якая за вас и за многих будзе пролита дзеля отпущения грехов. Гэта чыніце на мою память». Гэта вялікая таямніца веры.
вспоминаючи смерть и из мертвых повстання Твоего Сына, охверим Тебе, Пане, хлеб життя и избавления, дякуючи, что вчинил нас годными стоять перед Тобой и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как всех нас, приймаючи тело и кровь Христа, Дух Святый собрал в одно. Памятай, Пане, про костел Твой рассеянный по всем свете, удосконали его любови разом с папом нашим Франтишком, біскупом нашим Владимиром, біскупом Емеритом Александром і всім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які послали надію на воскрешення, і про всіх, хто Твоєї ласці дійшов з этого світу, і дозволим убачити світло обличчя Твоєго. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, каби ми заслужили удел у житті вічному, в єдності з найсвятейшою Богородицею Панною Марією, со святым Юзефом и Евранником, святыми апостолами и всеми святыми, які справедливо подобались Тобі, как за ми хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Прас Христа, с Христом и в Христе, Тебе, Боже, Отче всемогутный, в едности Духа Святого, вся пошана и хвала, разуще веки вечные. Як Збавителя Своего одинародного Сына, там осмеливаемся казать. Отче наш, который есть в небе, Святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, яко в небе, так и на земле. Хлеба нашего штодневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим. и не вводь нас в спокусу, а избавь нас от злого. Просим Тебя, Пане, избав нас от душевного злого, да восхова супокою дни наши, да поможи нам в милосердности Твоей. Кабы мы были завшили вольны от греху и захованы, вселяко неспокою, чекали исполнения счастливой надеи, и прежде избавцы нашего Иисуса Христа. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Прощим, не зважай на грехи наши, или на веру Гостя Твоего, и будь восхвалы згодно с Твоей волей, одарися супокоем едностью, ки живешего, одаришь на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсюди буде з вами. Передайте ближнему знак супокою. Божий, який отпускаєш світу грехи, змилуйся над нами, возмилуйся. Баранку Божий, який отпускаєш світу грехи, змилуйся над нами, возмилуйся. Баранку Божий, який отпускаєш світу грехи, дай нам супокой, подай нам супокой. Пусть баранок Божий, пусть той, кто берет на себе грехи свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не вам, войшов до меня. Тело Христа не Христа. И что темный ты нас посылаешь, мило
Молимся. Боже наш Отче, нехай пленным будет наш удел в этой таемнице, раз якою Ты ведешь нас, земных пилигримов, по дороге до неба и лучшим сердцем любить вечные доброты, раз Христа, Пана нашего. Нахилим головы, Пана с вами. Всемогутный, милосердный Бог, дай нам ласку, дякуючи якої, ми з вірою вспоминаємо прийти на світ Його Сина і чекаємо Його другого Христі у славі. Нехай Он освітить вас в святому приході чудо Спасу і одорить своїм благословенням. Нехай в земному житті Бог дасть вам тривалість у вірі, радостью надії і пльону справах милосердності. Ми радуємося прийстю наша Откупителя в чоловічому тілі,
Niechaj ją nadurить was wiecznym życiom, kiedy znowu przyjdzie u sławie. Благословение всемогутного Бога, Отца. Прочитай у моем сердце, Пане, нехай так стане, як хочеш ти, мой Бог, бо з усіх дорог, твоя одна, моя. Найсвятейший Бог до мяне пришел, откупил мяне своей милостью, сказал, что я волю во мне отбилась. Найсвятейший Бог до мяне пришел, откупил мяне своей ласкою, сказал, что на всех шляхах мое житье, Его рука. Прочитай у моем сердце, Пане, прочитай на все пытания, дай мне отказ, мой Бог, бо з усіх дорог, твоя одна, моя. Найсвятейший Бог до мяне пришел, откупил мяне своей милостью, сказал, что я волю во мне отбилась. Найсвятейший Бог до мяне пришел, откупил мяне своей ласкою, сказал, что на всех шляхах мое житье, Его рука. Прочитай у моем сердце, Пане, нехай так стане, як хочеш ти, мой Бог, бо з усіх дорог, твоя одна, моя. Найсвятейший Бог до мяне пришел, откупил мяне